Сотні рівнян прийшли віддати шану загиблим героям АТО. 1 листопада під час виконання службових обов'язків загинули жителі Рівненщини. 28-річний мешканець села Адамівка Березнівського району Микола Саюк та 30-річний житель Смиги Дубенського району Сергій Кочетов. Під час церемонії прощання відбулася поминальна літургія за загиблими. Ми знову поважаємо наших героїв, знову гинуть наші найкращі сини, побратими, герої, які не словами, а ділом захищають не тільки Україну, а всю Європу від чергової кривди. До Рівного тіла загиблих бійців доставили після церемонії прощання у Києві. Загиблих героїв повезуть на їхню малу батьківщину, де їх поховають. Інеса Паславська, Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук. Новини Рівного.